Попиля-чупиля вистались порубати. Хлопець рубає дрова, щоб топити центр, де люди з інвалідністю проходять реабілітацію. І так щодня. До останнього встав і почав пиляти, поки щось не заболить. Поки там плечі, спина. А так, кожен день рубаємо, поскільки можемо. У Ярослава ще досі в тілі дві кулі – в хребті та в легенях. 7 років тому потрапив у бійку, з тих пір на візку. Зараз Ярославу 27 років. У березні, коли росіяни обстрілювали Чернігів, Ярослав залишився у центрі охороняти майно. Разом з ним – пес Граф. І зараз не відходить від господаря. Біля цього вікна дивився, що куди летить. Звідси якраз самоліти видно було, як вони літають ночі. У нас вони вже по графіку літали, там з 9 вечора починали, 9-11. Як на стадіон скидали тоді, то тут із криші, я якраз тут сидів по телефону, балакав, і все за пазуху посипалося. Що там сипалося з потолка, я не знаю. І вікно випало. Тож, як дощі були, то капало, тікло. Стіл стояв, якраз кухня була, і все на стіл капало. На підлогу з даху центру капає і досі. Посеред кімнати – калюжа. Здесь протікає криша ужасно, здесь постійно лужи і... Холодно і сиро, дуже противно тут знаходитися. Хотілося б, наконець, починити кришу, щоб відчувати себе чоловіком. Люди з інвалідністю перебувають в таких умовах щодня. Тут стоять тренажери, які допомагають проходити фізичну реабілітацію. Люди з інвалідністю хочуть продовжити відновлення і взимку, тому мріють про деревокол і перекрити дах. У нас весь дом топиться дровами. Так как мы инвалиды, все на колясках, кто он с одной рукой, кто вообще не может, нам очень тяжело заготавливать дрова на зиму. Волонтери вирішили організувати збір допомоги одразу на дах, деревокол і каналізацію. Загальна сума – біля 260 тисяч гривень. Каналізація зараз зовсім не працює, а дрова хлопці рубають руками. І дах, він просто тече, тобто зиму вони не переживе. А зараз така гарна погода і можна це зробити. Якщо нормально підійти, я думаю, дах могли б зробити днів за 10. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський, Суспільне, новини, Чернігів.